Доброго дня. Отже, починаємо. Так, у нас спецпроект Свідоме життя. Сьогодні у нас гурт Даха Браха. Правда, в обличчі поки що лише е, Марко Галаневич у нас в гостях. Доброго дня, пане Марко. Доброго здоров'я, у вас всім. так або всі ходять, да, або один Марко ходить. так? ну, як правило, мені одному доводиться віддуватися, але mm -hmm. що, хтось більше співає, хтось більше говорить. Ви теж і співаєте, і говорите, і граєте. Теж цікавий момент. Окей, гурт Даха Браха, Етнохаус, гурт, гурт, який виконує музику в стилі етнохаус коротко нагадаю нашим слухачам і глядачам. Таку перед історію, що це український музичний етногурт, організатором, художнім керівником якого є Влад Троїцький, і назва гурту складена зі слів давати і брати. Пісні виконуються в автентичній манері, поєднуються з звучанням різних інструментів з різних куточків світу, і це гра в різні музичні жанри, мінімалізм, хіп-хоп, соул блюз. Це те, що от на вашому сайті я так офіційно дотримуюсь цієї версії. Ну, раз так написано, значить правда І її так називають. Насправді хочу вам сказати, що ми дуже раді, що прийшли. Нарешті я теж дуже радий. Ми вас так давно чекали на радіо НВ, але ви постійно десь були на гастролях. І тут ура, ковід! І тепер я так розумію, що тільки завдячуючи карантину, ми можемо тепер вас побачити і в Україні і поговорити. Як на вас відбився? Ви тепер, ну я так розумію, за кордон не виїжджаєте по Україні. У вас є виступи. так? Ну так, ми не виїжджні всі всі Та музиканти. Так, да, така історія. 에, ну, в принципі, ми більш-менш, як нам здається, такі ми нормально це все пережили до даного моменту, оскільки в нас були на весну запланована велика пауза, і так само собою на весну і півліта. Тому що одна з учасниць, ніночка, наша Гаринецька, вона народжувала дитину, uh -huh. народила, тобто ви планували Ми собі планували, таку паузу. і все так збіглося, що можна сказати, все гаразд. Далі вже, звичайно, ось посипалися всі гастролі, і швидше за все, вони будуть і далі сипатися. Це весь... тільки закордонні. -за закордонні, ну і українські теж певним чином, деякі фестивалі не, не відбуваються. Ось у нас запланує на листопад невеличкий тур України, але як чи він буде чи ні, ніхто, звичайно, не може сьогодні, сказати Альбом крайній ваш аламбарі, якщо правильно так нагло скажу, ви записали, встигли до карантину, і ви його писали в Бразилії. Так і є. Да? А чому в Бразилії і це назва тієї місцини, де ви писали? Так, вони кажуть аламбарі, але ага. всі українці кажуть аламбарі, тому. І ми самі кажемо ламбарі, але не суттєво. Для нас, принаймні. Е, так сталося, що ми нам працювали якийсь матеріал свого часу, там якихось там, півтора роки тому, і зрозуміли, що треба якось записати. І було б класно десь записати. Ну тому що в основному ми в Україні писали і такі думаємо, ну, багато музикантів, от, воно класно, коли він там хтось десь в Лондоні записав, хтось там. В Ласанда, в Брюсселі. Ми думали, ну десь теж нам треба записати. І наш американський агент, з яким ми співпрацюємо, ми йому теж сказали, що от є така от у нас бажання, ідея, мрія. А він сказав, що в мене є класні музиканти, якісь записались в Бразилії там на ранчо. Прикольно. Прикольна дуже студія з басейном, пальмами, термітами, якимось. Кіньми, курами і так далі. Ну, тобто, ну, тобто, там... Їх чути? <гум> Я їх постарався вмістити на дизайні, на дизайні альбому, щоб вони Лас. там були. А концепція цього альбому? Це ви навмисно для цього альбому збирали, писали пісні, чи це те, що часто, буває, залишилося з якихось там попередніх шухлядочках було. І і так, так, І так і так. І так. Є пісні, які записані давно ну, придумані давно, і от вони були в шухлядці, поки ми їх не зрозуміли, що пора їх уже якось втілити в життя. Ну і вони за концепцією підійшли до того матеріалу, який ми теж напрацювали там протягом останніх двох-трьох чотирьох років. А там не лише ті пісні, які ви записали десь в регіонах, автентичні. Ну, дивіться, відверто кажучи, дівчата не пишуть пісні вже років. 13-14. Тобто є багаж, який вони, їхні викладачі, їхні колеги записали свого часу, і його досить багато, і ми його використовуємо, юзаємо і компонуємо я синтезуємо. Я маю на увазі, що там не тільки те, що зібрано під час ек експедицій, так? Ну, е є композиції, там просто ми дякуємо Вільяму Шекспіру за один текст там... І можна було скористатись, так? Вільйом Шекспіром. Авторські права не треба ні з ким погоджувати Ще ніхто не сварив. Не знаємо, побачимо, чим це все кінчиться, але юзаємо і бачимо так, можна, наче. Клас, Да, До речі, якщо вам треба, беріть. Гей, не у вас там є теж, так? не трохи є, то моя ще шкільна шкільний мій досвід. Ми відчули одну, коли робили одну композицію. Ми зрозуміли, що є тут має бути якийсь німецький слід, німецька якась грань. Ось. І, а я сказав, що я знаю тільки один той, що вчив в школі Генрі Хейне Лорелей, і вона дуже класно лягла на, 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 на цю мелодику, і з українською піснею теж поєдналася, як нам здається, досить вдало. Клас, от більше про українські пісні і запитання від наших слухачів, які нам прислали в соцмережах. Про це поговоримо за кілька хвилин. Маркогали в нашій студії. Гурт Даха Браха, це радіон в студії Довгань. Дякую, що з нами. Поїхали далі. Так, продовжимо далі. Наша програму на перспективу це спецпроект Свідоме життя. В студії працює Лона Довгань, У мене в гостях Марко Галаневич, гурт Даха Браха. Окей, поговоримо про українські пісні, записані учасниками гурту в різних експедиціях в різних регіонах. У вас є таке, що з якогось регіону найбільше, наприклад, або є якийсь ваш улюблений, там якісь історії з ним. Ні, важко це сказати, тому що справді від Луганщини до Закарпаття. Тя, композиції записані є. І, ну, В попередньому альбомі було і кримсь, кримсько-татарська пісня. Багато дуже з Полісся, е, які часто вважають російськими піснями, угу. нам закидається. Та, тут писали, я вам потім зацитую. Ну, Та ми читаємо це постійно. Як ми можемо таке робити? Але ми вважаємо, що пісні ну, ми використовуємо пісні, якщо говорити. Про ось цей матеріал, базу нашу, це те все, що записано в Україні. Є навіть суток е, ну, російський, тому що вони записані від російських переселенців, які переселились колись дуже давно, але ми вважаємо, що ми маємо право це використовувати. Е, і... Ай, чому ні? Тобто... А ви кажете, що вже не їздите в експедиції, да? вже не збираєте? Ми не їздимо. Останніх, ну там більше, там кажу, 12-13 років. Але ось зараз такий став, знову ж таки, дякуючи карантину, у нас знову з'явилися ідеї і думки, і виявляється, що ще є куди їхати. Тому що насправді це Україна одна з унікальних країн світу, Європи, точно, де є носії, першоджерела, від яких ще можна черпати цю. Неймовірно неймовірну потужну життєву енергію і творчу енергію в першу чергу. Я подумала про те, що от, з ким ви спілкуєтесь, якого віку ці люди, чи це не має значення, тому що можливо ще пройде якийсь час, і вже буде знаєте те покоління, яке виросло при совку, і воно буде пам'ятати білий роз, а не якісь автентичні а пісні. Ну, ми, ну, дівчатка з цим стикалась постійно, коли бабуся говорить: та я знаю одну. Дуже хорошу, дуже давню, і потім співає на горі два дубки. І... Mm -hmm. ну, тобто, це є звичайно. Віднайти справжній смарагд, справжню таку золоту жилу дуже важко. Справжнє те, що ніде ніколи не використовувалось, щось самобутнє, це справді великий труд і велика удача. І... Але добре, що є ну, не тільки ми серед фольклористів а. Є набагато професійніші в цьому плані люди. Є там музей гончара, угу. які не переривали цю традицію, вони довго цим займалися і зараз цим продовжують займатися. Є корифеї як Древо і божичі гурти, які теж постійно цим займаються і тримають руку на пульсі всього цього, де що ще є, де можна зустріти справжніх носіїв. Бабусі, дідусів. тому що, звичайно, традиція втрачається. Люди, бабусі, дідусі не передають своїм донькам, не передають своїм внукам, оскільки їм це все не цікаво. Є інтернет, є TikTok, є Ютуб, які пісні. Вже? Ну окей, музеї зрозуміло, а є таке, от як робили, як ви плануєте робити? Тільки в музеї чи десь я просто собі думала. Як це відбувається? Приїхали десь на село, угу. і потім так: хто у вас тут пам'ятає, покажіть нам, поведіть? Я вам поясню, хоча б тільки теоретично, тому що сам особисто я, я не фольклорист за освітою і не мав цього досвіду, я мав тільки своїх бабусь, яких я записував, і теж мені пощастило з цим. Ось. Але дівчата мені розповідали таким чином: приїжджають, і часто було так, що просто вибирали село от на карті. Приїжджають і одразу йдуть до сільського голови. І кажуть, чи є у вас бабки, які чи дідусі, які співають, і їх направляють там. Є там якісь самодіяльні гурти. Значна частина, що вони виконують, це не є дуже цікавим ну, для, для фольклористів професійних. Ось, але щось можна віднайти в, в кожному селі. Клас, таким чином зберігається це все. Ну, е, м, навряд... Воно не зовсім в тому вигляді зберігається в ну, якщо якому говорити... первозданному, ви якщо... ж потім переробляєте. Так, якщо говорити про даху браху, то навряд чи це є саме збереженням. Uh -huh. Це є вже переосмисленням, і ми так себе е, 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 вважаємо, що ми даємо нове дихання і нове життя старим е, продавнім пісням. Є таке, що потім пісня не впізнавана А, Безумовно, звичайно. Є така, що мало що може змінитися, а є. Що залишиться, наприклад, тільки слова, мелодика буде зовсім не впізнавана. Ось, наприклад, там Монах був, є у нас композиція, де вона слова ми взяли, але саму мелодику втратили. Це, звичайно, з погляду фольклориста, це ну, печальна, печальне явище. Але з погляду митця таких, які, які, якими ми себе вважаємо, ми думаємо, що ми маємо право і на цей шлях. Щодо Монаха ми ще поговоримо, тому що якраз щодо цієї пісні є запитання у наших слухачів, попросила вам поставити. А я ще хотіла вас запитати щодо пісні Шо Дуба». Так. Вона звідки? З якого регіону, яка її історія? Тому що її. Я дивлюся в коменти в інтернеті. Всі кажуть, о, я її побачив у Бекхема, я навіть не міг здогадатися, що це наші таке роблять. Вау-вау! Ось про цю пісню як вона з'явилася. Е, так, ми теж нещодавно давали інтерв'ю одне і. Ну, от, які досягнення, ми кажемо, Бехем, там, Фарго, там, на BBC, KXP, все з одної пісні. Це така, яка найбільше заходить, да, чи ну, що? Чи дуже розкручена. Ми для себе кажемо, що вона найбільш попсова. Я, а чесно -а кажучи, оскільки не професійний фольклорист, ці пісні не записував, і не з цього середовища. Мені здається, що це є полісся. Але я можу помилятися, угу. де вона саме записана, і... але вона точно не дуже сильно змінена від оригіналу. Так, окей. Можливо, більш динамічна, і ясно, що там інструментальна частина, вона ну вона суттєво, ну там її не було до того. Окей, давайте ми її послухаємо, а потім повернемося до розмови. Нагадаю, ми на гостях Марко Галаневич, гурт даха Браха, програма на перспективу веде Його надуган. Дякую, що з нами. Продовжуємо далі. Нагадаю, Марко Галиневич у нас в гостях гурт Даха Браха. І я обіцяла, що є запитання від наших слухачів, зокрема і щодо тієї пісні, про яку вже згадали, Згадали монах. І ось запитують, що в альбомі шлях, за який ви отримали Шевченківську премію. принагідно Добре, вітаю про це. Також ще поговоримо. Дякую. Ось цитую нашого слухача, що нам пише Андрій: є багато чи то суржика, чи то східних діалектів. Наприклад, в моїй улюбленій пісні Монах, наплясавшись, найгравшись з доброї волі розпрощавшись, скочив на криліцо вдарів у кольцо. Дуже цікаво, де вони взяли матеріал для альбому. Якщо це записані народні пісні, то з яких регіонів, населених пунктів походять, і хто проводить етнографічну роботу запису народних пісень? Ну, ось так. От дивіться, якраз цей альбом, який був шлях, там ми вказали всі. Тексти і місця, де воно було ага, записано і, і від, і від, і від, і від е, джерела, від людини, хто, хто це давав. Ось, е, якщо здається, Монах, мені здається, це Житомирщина, <кій> якщо мені не зраджує пам'ять. Угу. Окей, давайте про премію тоді ще Шевченківську поговоримо. Круто отримали цього року. Раз в житті тільки можна отримати таку премію. Так, от ми і подумали, що треба отримувати. А до речі, я читала, що ви були не в захваті, коли дізналися, що вас номінують на ну було таке. Можливо, це один. Я такий був, тому що мені здавалося, що Шевченківська премія, як і ці всі. Там заслужені перезаслужені. Ну вона 62-го року здається, Ось, да, така да. що це такий відголосок і ознака часу радянського. Але мені пояснили, що це зовсім інший формат. Там зовсім такий склад, потужний. Інший в комітеті. склад комітету, дуже круте журі, і бути поруч з тими людьми, які отримували Шевченківську премію, було надзвичайно почесно, і ми були щасливі. І класно, що воно так все відбулося, і ми її отримали, і ми дуже раді і тепер зовсім носом не крутимо. Так, ну там і стільки 200 тисяч гривень, да? скільки так, зараз? Так, так. Там Щось, просто щось, різні було, роки. щось було таке, да. ну вже давно з'їли, звичайно. А, тільки хотіла спитати, як розпорядилися Шевченківської ну, проєкту. Вона ж багато. ж. Що... Тут якраз почався карантин, то ми думаємо, о, якраз вчасно, дуже вчасно. Угу. Там же ще значок, там медаль. Медаль, там, да, та. це все стоїть в таких в почесному місті, вдома, звичайно. А як ви ставитесь до таких речей взагалі? А, Нагород, відзнак? Премії? Так, нормально ставимось. Особливо за ними ми не намагаємося бігати і переживати за те, що нам дадуть, не дадуть. Ніколи, Ну, принаймні, нас. Ми про це не думаємо. Думаємо тільки тоді, коли нам журналісти задають питання. А хочете отримати гремі? Ми такі. Ну, так, да, хочемо, хай, хай буде. А хочете Шо? отримати Шевченківську? Ну, давайте. Угу. Раз заслужили, вважайте, тому Та, отримаємо, звичайно. Буде. Але е, нормально, спокійно. Не, наші премії це наші глядачі, слухачі, які. Ми маємо багато дуже по всьому світі, а головне в Україні. Ми маємо прекрасну публіку українську, яка нас розуміє. Без особливих ну, такого, медіа ресурсу, без вкладань грошових, ми маємо дуже велику і класну. Публіку наших ну, фанатів, не фанатів, слухачів. Ну, от ваша і... аудиторія, до речі, цікава. А ви знаєте свою аудиторію, хто ці люди? Це дуже різні люди. Є такі, які нас почули перший раз десь на наш фестивалі Шешори в 2004 році. Угу. Є ті, які зараз відкривають дуже класно, що на наші концерти ходять люди з сім'ями, тобто дуже малі діти, їхні батьки і їхні дідусі і бабусі, тобто вона заходить. Всім, всім поколінням, так нам здається. Ми усвідомлюємо, що ми не є занадто таким медійним продуктом і нас не крутять на радіо. Це... Ми крутим е і покрутим сьогодні теж. Ну так, да, я ж прийшов. Добре, добре. Ви нам дуже лягаєте формат. У нас така україномовна і зарубіжна музика, так що серйозно? Ну я це я б я ще не чув. Точно було, так? От, щойно. <ріст> <ріст> Окей, супер. А що, ну дивіться, квоти, да, Тобто мали б вас зараз крутити? Ну, Я, до речі, теж вас не часто чую по радіо. Ну, да-да. Ну, в принципі, ми за квоти, і це прекрасно, що таке відбулося. І що держава підтримує ну, свою культуру, це хто ж її має підтримувати, як не своя держава. Але, але, але чому вас е, так ну, немає? Ну, кажуть, що все-таки формату такого не, немає. Нам пояснювали так. Принаймні, що ну, Дахабраха не є форматним таким е, е, продуктом для, для більшості радіостанцій українських. Ми не раз чули себе там в Польщі, в Канаді чи в Америці, але в Україні немає таких радіостанцій, як мені здається, які можуть крутити приблизно таку музику. Все-таки е, кажуть, що вона, ну, вона насправді відрізняється. Від, від того, що в основному крутять. Є таке, так, да. це правда. <ріст> Погоджуюся, що відрізняється. В, в, в знаком мінус чи знаком плюс можна про це говорити, але факт є факт. Так зато ми вас часто чуємо в кіно. Кіно, і про це ми поговоримо да. за кілька хвилин. Марко Галаневич в нашій студії Гурдаха Браха. В студії веде програму Ілона Довгань. Авторка і ведуча, дякую всім, хто нас слухає НВ, дізнайся нове. Продовжуємо це спецпроект. Свідоме життя. У нас в гостях Марко Галаневич, Гурт Даха Браха, Етнохаос, Гурдаха Браха. Ми в передній частині говорили про те, що. Ну, ви вважаєте, що ну і вам пояснювали так, що не зовсім форматна музика, тому не так часто, навіть і завдяки квотам, теж вас можна почути. Але ура! Багато саундтреків, ваші пісні в фільмах. В серіалах, от нещодавно Кайдаші були, ну, але взагалі багато. І Земля Довженка, і той, хто пройшов крізь вогонь, і гусулка Ксеня, і Дике Поле. Зараз би, що можу щось забути і все не нічого, перерахувати. Як так складається? Е... Ну, склалось так, тому що почали знімати кіно в Україні ага. останніх років три, чотири. Да? Ну е, так, да. і... мабуть, уже після революції більше після тоді революції, вже... да, я, Я хочу навіть відзначити, все-таки. Це сплеск, це, це круто. Більше почали виділяти грошей. Ну, так, так, так. Був хороший керівник. Іллинка. Так, звичайно. Угу. Ось і ми. Я не знаю, як там зараз далі що буде, тому що є всякі питання. Але було класно, було був реальне відчуття розвитку. Далеко не все, що знімалося, було суперякісним і крутим, безумовно, але. Це той випадок, коли все таки з кількості буде якість, тому що має бути індустрія, мають там оператори, режисери набити собі руку, умовно кажучи. Ось і великі, великі перспективи українського кіно. Ми, ми їх очікували і. Намагаємося очікувати далі. І те, що нас беруть, ми звичайно теж дуже сильно щасливі. Ми коли тільки почали робити музику, ми робили музику для театру. І, відповідно, вона була атмосферна, вона була драматична, є таке, що, да. що угу. нас вимагалося. І ми думали: це ж класна музика для кіно, і ми навіть думали, що ось-ось-ось. Але в фільмі все було ну, не так і багато. Ну, мені здається, що з десяток точно є, де ваша музика, навіть більше. Ну, зараз, зараз так. Зараз угу. так. Так, да, так, да, це теж добре. І в нас є пісня ось що сподобає, тому і. <рес> Вона найчастіше, так? <рес> да? Так, звичайно. Це, це правда, так. Да. Слухайте, а нам нас, до речі, запитували, а як у вас склалося це знайомство з Бекхемом і чому він взяв вашу музику? Що це була за історія для на, його рекламного на, ролика? На превеликий жаль, ми з ним так і не познайомилися. <рес> <рес> Я там зразу написав прикольний пост в Фейсбуці, де половини людей зрозумі... ну, повірили мені, але то був такий жарт. жарт. Що ось позвонив, сказав, Марко, мені треба нормальний музон для нормального цього. Я сказав: ну, в ну, не, нас нема часу писати щось нове, бери те, що є. Реклама. І він знайшов це. Ну, це було як жарт, але прозвучало. І дехто в це повірив. Ось, власне, написали нам компанія, яка займалась промоцією цієї, цього бренду. Угу. Да? Не пам'ятаю, як він називається. Здається, да. Да. <гум> Ось і ми зраділи, звичайно, чому ні. Це якби це класно, коли нашу музику помітили, і музику, яка базується на, все ж таки, базується на народній творчості, на українському фольклорі, вона може бути актуальною, сучасною в цивілізованому світі. Це те, чого ми прагнули, чого хотіли. І і це є ну, гарний приклад, мені здається, для інших музикантів. І, в принципі, для українців, щоб вони повірили самі в себе. Тому що в нас великий ще до сих пір комплекс меншовартості. Ми з цим живемо досить довго. Нам його досить довго нав'язували, і ми досить довго ще, на жаль, будемо з ним жити. А ну, Це якийсь, який не якийсь успішний кейс, ми так думаємо. І він має Справляти гарний вплив на все суспільство. От вас пишуть про те, що вас багато знають за кордоном, і що у вас багато закордонних гастролей. Якось плануєте це надолужувати, можливо, і зараз от, завдяки карантину. Теж. Як, тільки, як тільки дадуть зелене світло, ми, ми, нас, нас там чекають. Ось ну, у нас відмінилось великий тур європейський на осінь, великий тур американський. Швидше за все відміниться американський великий тур весняний і ну, наступного року 2021 го 2021-го. Ой, 2021, правильно. Ось. Але ну, я думаю, що потім насправді дасть Бог всім це пережити всій нашій планеті. Планета взяла невеличку паузу, каже: почекайте щось, ви дуже всі поспішаєте кудись. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. І, і каже: давайте побудьте вдома, подумайте, чи, де ви, можливо, десь щось напомилялися, може, щось не так. А ви робили? не плануєте робити якісь там вертикальні концерти? Оці онлайн-концерти, mm -hmm. автомобільні концерти роблять там. Е, ну, Ми один в рамках ми зробили в Херсоні. Вертикальний концерт. Ось були в фестивалі невеличкі в Києві, і, в принципі, виступи, де люди намагались дотримуватися дистанції. Хоча це ми бачимо, що це досить така формальна штука, і це майже неможливо зробити. Як не намагаються це робити організатори? Музиканти говорити про це, але люди хочуть живого спілкування і бути і, ну, на, на цих заходах досить близько один до одного. Не знаю, на жаль, чи, чи на... Ну, як є. Але з другого боку, ти дивишся на події в Білорусі, ти думаєш, що у них там має, мабуть, вже взагалі бути страшний сплеск захворюваності, тому що ось вони там більше місяців один біля одного, там по 100 тисяч людей. Близько ходять, але такого наче. Може, вони там не фіксують, хто знає, ну, що у них там віддавалося. Да, ми, ми вже там, так, да, це вже інша реальність. Ми не, ми не можемо судити і, і розуміти, що там відбувається, але ну, принаймні, люди йдуть і йдуть, значить, вони не закінчуються, умовно кажучи, грубо кажучи, вони все одно е е живуть, працюють, діють і виходять на акції, і їхня кількість велика. Отже, мабуть, ці вуличні акції є не такими страшними в плані розповсюдження епідемії. Ну, це мої такі роздуми. Не знаю, наскільки вони адекватні. А у вас є ця ломка, знаєте, за гастролями, за цим насиченим графіком, який у вас є. Який у вас був до цього? Але про це давайте не тільки про це, і на інші питання наших слухачів будемо відповідати в нашій наступній частині Марко Галаневич, гурт Даха Браха. Продовжуємо далі нашу розмову гурда Хабраха в особі Марка Гланевича в нашій студії це спецпроект Свідоме життя. В передній частині вас запитувала, чи немає ломки за цим насиченим графіком. Ну, в мене особисто такої сильної ломки немає. Ну, можливо, останнім часом тільки вона почала з'являтися, а я був багато з сім'єю, і це класно. Тобто, теж наверстав те, що було втрачене. І... Якісь е, зв'язки з дітьми налагодив, тому що їх мало бачив до того. Ось. Е, почав е, займатися якимось е, тим, що теж мені подобається там, якісь елементарні пиляти меблі і таке все. ну, Я знаходжу собі чим зайнятися, такого, що лежиш, і не, не, не має чим зайнятися на карантині, такого взагалі не було. ось, е, Звичайно. ми... От коли зіграв пару концертів, зараз там в рамках Гольфесту, в Одесі здається, були. В Одесі ми зіграли, і в Києві тут. І ти якось е, от, от воно відновилось, ніби тут Да, ти хочеться і треба, і ти знову якийсь такий М'язи свої да, згадали. Да, Ти розумієш, що це, це класно. класна публіка, класно сприймає тебе, розуміє твою музику, як, як нам здається переживаю з тобою ці емоції, які ти переживаєш. Це цього справді трішки бракує, і над цим варто далі працювати про публіку, яка разом з вами переживає ці емоції, вони нам теж писали. І от, зокрема. Щодо того, ну така передмова, що е, культпростір ще в 2014 році опитував експертів, а в галузі сучасної української музики склали рейтинг головних героїв року. І Даха Браха ввійшли е, до рейтингу як посол року і головний український гастролер за кордоном. Чи влаштовує вас така позиція? І от те, що цікавило, і наших слухачів, е, що у нас не так багато таких гуртів такої якості, е, як ви. То може більше презентувати її тут і дивитися, як її тут розкручувати, щоб тут було менше російської попси, а навпаки, поширення такого українського. Ну це складне питання, оскільки е е з попсою все дуже складно. <глядь> Або може легше. Ні, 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 все дуже складно. Молодь, ви знаєте, яка. Ну, ми там, ну, радіо зараз не крутять багато всього, але молодь сидить в інтернеті, і ви знаєте, що найбільше програється в там, Apple Music і так далі. То, то все абсолютно російські продукти в основному, російськомовні, як мінімум. Ось, і українська поп попкультура значно втрачає, вона програє. Питання комплексне, чому саме так це відбувається, тому що ну, там у нас немає таких дірських проєктів, а молодь прагне до якогось такого пограничного стану і пограничних якихось переживань. Ось, Не знаю, там багато треба довго розбиратися, чому так стається, що, як кажуть українські музикознавці, молодь вже втрачена. Е, так, <ріст> ну принаймні ну, є значна частина молоді, яка сидить на російському репі, хіп-хопі і так далі, яка не знає, що, що взагалі ну, що в Україні відбувається. І ми втрачаємо не просто там, слухачів, ми таким чином можемо втратити і там, виборців. Угу. Тобто, Є це, момент, тобто, виборців розшифруйте. Ну, виборці в наступних виборах. Тобто е люди проголосували, ну українці, наприклад, проголосували за віртуального президента Це цього разу, і вони абсолютно можуть проголосувати ну, е теоретично, потенційно, за продукт е якийсь, якоїсь російської пропаганди. Російську партію якусь чи якось російську? Ні, ні, вона може вона може бути називатися українською і все таке інше, але враховуючи скільки ну, там, людей сидить на російськомовних продуктах, і які йдуть з Росії. Це і Ютуб-блогери, і Та, багато російськомовного Ютубу в Україні, Інстаграм, Тікток і все. Я просто дивлюсь по своїй донці, якщо, на що вона орієнтується і де вона дивиться. І я бачу, що і, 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 і вона, хоча має там якесь певне патріотичне виховання, скажімо так. А є люди, ну, більшість людей в Україні, які ну, більш помірковані. М'яко кажучи, ось вони готові споживати будь-які продукти, і їм дуже вміло це в... просовують. Ось, і це складна, складна ситуація. Як з цим боротися, що з цим робити? Як виховувати, ну, виховувати, мабуть, не те правильне. неправильне слово, це не наш шлях, але повернути людей. Особливо молодь до, до українського культурного простору, ось ось це наразі складне, складне питання. Про яке я то на початку і сказав. Ну, наших слухачів теж це цікавить. І слухачок. От нам Тетяна якраз написала на цю тему: як впливати і змінювати суспільну думку, суспільну думку пропагуючи принципи краси, естетики, розвиваючи музичний смак серед широкої аудиторії. Ну, Це тільки власним прекрасним прикладом. Тут ніякого іншого варіанту бути не може. Сіяти вічне, добре і красиве. Ми, принаймні, інших варіантів не знаємо. Ми намагаємось так робити. Так нам здається, принаймні. Але, звичайно, в плані держави, державної політики тут мають бути. Питання дискусійне, відкрите і досить складне. Його треба, щоб не втратити ціле покоління українців. Нам потрібно якось над цим всім думати. Так, продовжимо думати за кілька хвилин на такі важливі ціннісні теми про цінності і про наступні покоління з Марком Галаневичем. Гурт Даха Браха продовжимо за кілька хвилин. Поїхали далі. Продовжимо далі розмову. З нашим гостем нагадає у нас гурт Даха Браха, Марко Галаневич в нашій студії, Свідоме життя, наш спецпроект. Зупинилися. Ми попередніх частинах говорили про те, що робити, як прибувати хороший смак серед. Широкої аудиторії і молодіжної, також е, ще такий цікавий момент. Нас запитують, е, коли ви за кордоном, і вас часто запрошують медіа за кордонів. Про що найчастіше питають, яке там враження про Україну? Ну останнім часом питають про музику, про джерела натхнення і таке про революцію вже не питають. Уже давно війну. про революцію і війну вже давно нічого не питають. Ми маємо самі це пушити, піднімати і говорити, що люди для нас дуже важливо ваше розуміння того, що відбувається у нас, ваша солідарність і ваша підтримка, тому що ми. Один на один з таким потужним сильним ворогом наша країна не, не вистоїть. тому намагаємось скільки це можливо про це говорити і нагадувати всім, що не не ну, наша країна е, зараз воює, змушена захищатися до сих пір. Тобто, ви там ще працюєте і на нашу інформаційну ну, політику працювали. допрацьовуєте те, що не доробляє держава. Ну, так, там прогалини значні. Відчувається. Ну, безумовно, ну, останнім часом, знову ж таки, щось почало з'являтися, скажімо так, але, скажімо, ми не дуже сильно, було б класно, коли б ми разом з державою працювали одним єдиним фронтом. Ну, ми собі зробили свою роботу, але разом з тим ми допомагали зрозуміти світу про те, що таке Україна, що в ній відбувається, чого вона хоче, чим вона може бути цікавою для світу. Тут ще великі, великі прогалини, і сподіваємося, ми їх всі разом подолаємо. До речі, як можна ще подолати? Ви ж, е... Начебто хотіли на Євробачення їхати, ну, принаймні, в 18-му році була така спроба, потім там передумали е, на користь європейського якогось фестивалю, так? Наче не от... в 18-му, коли ще набагато раніше, мені здається. Не в 18-му то не... році було. Начебто вісім? Ні, може, може, що я, я не знаю. Я просто бачила Євробачення 2018. Окей, що далі? Будете ще в цьому брати участь? Е, якби ви поїхали, так би класно про себе заявили, перемогли, би знову про Україну всі говорили? Та ну, дивіться, слава Богу, є в Україні музиканти, які перемагають, співаки і співачки, які можуть це зробити, і вони будуть ну, в своєму форматі. А нам доведеться ну, дуже сильно змінюватись. Це справжній шоу бізнес бізнес, ми просто цього не зможемо. Нам так здається. Це е, підписувати якісь контракти і їм відповідати, і ми намагаємося... Це в сенсі, що треба там буде гостролювати якісь концерти ну, дали. Да, Тому тобто, що, наприклад, такі обмеження, як не їздити в Москву, вам вже нема чого хвилюватися. Так, це ми якось впоралися. Це... Ну, вже ж в таке нововведення. але ви знаєте, через день пишуть. З Москви, з Пітера, і з інших міст і абсолютно не розуміють, чому ми відмовляємося. Не розуміють, Не так. Розуміють, да. ну, тобто, ладно, там політики там, як то ну ми ж нормальні люди. Угу. Ну, Тобто, ну, вони не, не, не можуть зрозуміти. Чому тим більше там, а хто-то там, а от ваші ж їздять, нормально, що ви. <ріху> якби це всі відділи, то може б, якби там було. Б... До речі, як ви думаєте, треба зробити такий закон вести, заборонити всім їздити? Чи залишати отак на свідомість? Ну, я не знаю, як, як тут правильно чинити. Кожен хай мені ж здається, що краще, щоб по своїм, по тому, що він відчуває, і так би робив. Так краще. І воно краще можна зрозуміти хто і хто. Думаю, так. А якщо комусь душа лежить їхати туди і гастролювати, ну то хай. Запитують ще, трішки змінимо тему. Давай. Пишуть: хто придумав вам такі шапки високі і костюми, чи не жарко вам в них? Дуже жарко, дуже тяжко, але мусимо працювати. Вже придумали в театрі дах, де ми з'явилися. Одного разу, коли ми робили виставу, ми мали зрозуміти, що маємо одягнутись ну не в суто український стрій, тому що ми не, не граємо суто українську музику, щоб люди не не розуміли, що це ось щоб не сприймали нас як автентичний колектив, або той, хто хоче робити щось автентичне. От, отже, у нас експериментальна музика, експериментальний був костюм, і Тетяна Василенко, актриса даху, вона от запропонувала нам такі шапки. От вона просто побачила стару дуже шубу. Дуже крута у вас візуалка, суперстилістика. Дякую, працюємо над цим. Ось, придумали ці шапки. Дівчата, звичайно, спочатку відмовились, тому що це не ну, це незручно, це справді жарко, це не дуже якось і по-дівчачому. Але один, другий, третій концерт, ми потім зрозуміли, що, що це класно, це гарно і це впізнавано, і так нас весь світ знає за цими шапками. Хоча їхнього, якби такого етнічного походження немає. В жодній традиції світу ми не знайшли такі жіночі головні убори. Чоловічих багато, а от жіночих нема. Mm -hmm. Ну, Маємо завершувати. Я не знаю, як так швидко пролетів час. То Це ж чудово. Та, вже більше 40 хвилин, та наш хронометраж. Шкода. Дякую, дякую вам. Підовіж ще. Я ще швиденько одне намагатимусь, дивіться. А ви все одно буду дякую. <свісно> <свісно> ну, от ви, про що ми говоримо? То як ми вас знаємо, що і ваші цінності, і ваша громадянська позиція і ви цей. Якщо можна так сказати, створчістю своєю поєднуєте. Знаю, що на концертах там піднімаєте прапор, у вас є от правило, можливо, таке. Яка реакція на це ну, і чому це робите? Ну, це ми нагадуємо, звідки ми, що ми, ми говоримо про те, що ми проти війни і нам потрібно зупинити Путіна. Це для нас це дуже актуальне, болюче питання. Ми нагадуємо світу про це. І в основному, це ми робимо в кінці концерту, коли. Вся публіка вже наші друзі. Угу. І вони підтримують нас, ми відчуваємо цю солідарність, і ми таким чином намагаємось допомогти своїй країні. Спасибі вам за це. Спасибі вам. І за інтерв'ю, спасибі. На здоров'я. Запрошуйте ще. Запросимо Марко Галаневич, гурт Даха Браха. Був сьогодні гостем нашого спецпроекту Свідоме життя. Дякую всім, хто нас слухав. В Студії працювали Ілона Довгань, Радіо НВ. Дізнайся нове.